Добре. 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 Славко, це теж? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Замішайте так. Можете 41. 42, 43, 44, 45, 46. Ще одна інформація на вечір, вечеря і забава. Повні нема це за вечеру, а не вечеря за шицьки. І то добра вечеря. А за прийшли кум маце. Окреме ті, хто ріванчо. 50. Ано. 50. Єде. Політичар. 51, 52. 53. 54. 55, 56, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. 70. Так, 71. Сімдесят два. Сімдесят три. Ще майже три. Ще один. 73. Добре. Три кандидати. Казали, кого не буде в залі, не буде мати право. Вони чекають. Вони оголосують. Кажні з тих, добре? Один, два, три, Ne, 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 ne,